Фестиваль техноспорту «Аркан» повернувся у Чернівці. Учасники будуть змагатись між собою на авто класу 4х4, квадроциклах, мотоциклах класу «Ендуро», а наймолодші сядуть за кермо транспортних засобів класу «Багі». Поспілкувався з учасниками змагань Микола Швець. Під час фестивалю шанувальники техноспорту зможуть побачити аматорські змагання між учасниками на різних транспортних засобах, які приїхали у Чернівці з усієї України. Взагалі ми метою проведення фестивалю вважаємо покращення якості життя через спілкування людей з природою і технікою. Це основна мета, з якою проводиться взагалі це дійство. Як ми собі це уявляємо? Ми бачимо, що підтягуються люди, дивляться, цікавляться, приходять з дітьми, приходять, очі гарять, емоції, враження залишаються. Вони фотографії, відео, це все ділиться ще протягом майже рік після проведення цих змагань. Владислав буде брати участь у змаганнях в категорії «Оффроад» на «Мерседесі» 1981 року випуску, який сам модифікував для позашляхової їзди. «Мерседес Geländewagen 81-го року випуску. Ну, тюнінгований, трошки перероблений під це дійство, але дуже мало. Фактично він з завода йшов, це як така воєнна версія, от, що вже заточений. Це вже такий обвіз, подвіска, колеса, то вже світло, лебедки, то вже було дороблено. А так, в принципі, він в базі такий, де німці їздять, канадці, американці по всьому світі. Легендарний автомобіль. Він зазначає, що заняття мотоспортом допомагають йому розслабитись. У когось є рибалка, в когось є охота, в когось є баня, ну, в когось є гриби. Ну, ми теж по гриби їздимо, на охоту не їздимо, а на рибалку теж їздимо. От. Більше от, це хобі – відпочивати, от, проїхати там, де хтось не може проїхати, заїхати в ліс там, де треба йти пішки, ти їдеш машиною. Фестиваль триватиме до 8 жовтня. Микола Швець, Андрій Соколовський, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».